Сам вже вніс засніження, кажу, весь сніг побрали. Яка течеш я? Саме, а ні фейн зделі децембра, кажу, так божічно здуш'я. Пайлучки усі посад. Єсн так надушена, погляді, да сін сі ще на себе напилала. А не то фейн мамі посад, чись посад. В кухні, у дневні, зуня, камер сіже, зденьки на укорес. То я так фейн. Так да. Сам рекла, да се вам морам угласит от этим божичным децембром, ка се маму усе файн. Сам па яс размишляла, па сан пошла яс до ене теории. А видите, ка, да се мен у моему живлению ушич на свет самы трие мышки, самы трие. А видите, за ка? За то, ка се файн запоглядат, знаю се облачит, па ше принесе етике. Так да, че ще набия наве, у ком говорим, а не, перво кад перво, со сексі, друга кад друга, маю брадіця, трека кад трека, знаюся облечть. Принеся ті змір, яке, па ще саме єнкрат на лето прийде, па сам єнкрат їх видиш, па їх маєш за дуас. А не то рез я, треба все знать, ка вочиш больш гана. То я пажу файн, тогда. Керма довго лейтнга пасіше, не першу гор, не при децембра прийде мі клоуш. О, така дога брада. Паша паркеця мазром зверігом, то я був за женське паніхове ігорце. Поль прийде, дєдяк мраз. О, матера, діда, стісті сиві кучмі. По брадіці так і кишаті. Тоніка так, паша поприйде, божичок, кияве сурдічмо, барва любесні. Па єся з усемі трімі фейнштеком, ми смо колеги, я сам повім. Саме сам паєш штудірала, за ка біблі сам... Три добрі мужі у децембрі. Зака не бібла ще кака женська? Я сама повім. Женська мама тут правиця. Повім, дай мама, я. По біблі поможки у даруванці, тут були на удушенні, а не? Я сама повім, да бібла. Єс зденька четверта божична дама. А не бібла ти фан? Я сама повім. Єс бі вам принесла усі, карби ми ви написали. Усі. Слух не проблема. Докляшся ще так рядіту зетлі. Сет врачат га, па не треба, я никакой не варня, га ще пояснам. Сет огрив сил добродельня на меня за ваше дарили, а не? Сетер па дост, дон су тем, вежда ес бам постала четверта дама у те, поляк тетих трех деду моих. Ампак дон сен се ес удлочла да грим у гошу посекат смрикца, тогда вас бам пелала сеп, поля бам паша у моей собе украсили, вам бам показала. Тогда найбольш часа бут прайма, а не? Гримо! Пета зрам! Ево, де сам паес нашла своє санське смрікце за моє слово, так да де се бом улучли, препаше не повім утроці, да не би тега пробували доме, качи не вам божична света зденка, но числяч жлету спринесла. Так да, де гримо по акцію, а не, я сам се устрезно упремла, видите, моє упремо, так ля, моя моторка, епа, акція! Мало почакте. Акля! Мама! Акція! Ево! То є то! То є то! Ево! Смирікти смо посекали. Мені ось цер чолада допадла. Ампак все то я уріду. Посів я кончан тогда. Десь я сам ще пристав у мою собу, па йому я сукрасила, па се чуємо. Айді, леп поздрав! О, леп поздрав, Ева, десь ми попишла з Гоші, я з нізка права гоздарка, а не да? Не рей по дірам сухе, що рей по дебілі. Смріке, да нов помоті. Ево, ес на своє лепо божичне древесце, лесено домачу брез пластике, украсила, как ми я вообще через. Топа, тет божичний дух, то я ніка найбольш ганя. Тогда, апа, тетя божичня письми. А сте чули, как ми узаді лепо шпиле? То я по моя колегіца Таня Лончар, она я титря влада по шаке друге тут. Чи вам не всіч музика? Ви послушайте тільки, я послушаю. Я вам повім, вам в споді лінк прилімала. То так поєда.
Ти грека курья кожа! Ja, fajn. Božične pesme so nekaj najboljšega. Tak da, super, jaz sem super, kaj pa vi? Jaz sem rekla, jedno sem rekla, nimam zadova za to, a vidite, na teti strani imam še jedno leseno, še lepšo, pa lučka okolj. Teta mi je pa tudi druga kolegica naredila, ja? Anja Kumprej, bom spodje link prilimala, če bi radi imeli isto, kaj jaz, da te tak kul, kaj jaz, ja? To se pa že splača. Lepo, naravno, poglede. Kaj učiš božga? Njega srat, ne? Ja, res, uživam jaz dojens. Nasplošno, imam rada domače stvari, dome sem takda. Jaz bi vam za nakonče zaželela veselje, čarobne, božične in novoletne praznike, pa srečno v novo leto 2020. Ja, pa ne preveč v decembru zmizje pojest. Se nje. Jaz bom pojedla briga, meja dijetja, pa lepo vas prosim, v decembru se poje, kar se vidi. Ja, se je res to, ani? Pa, tak da, pa pridni bodte. Če nje vam božična sveta Zdenka, no, čist nič prinesla, ja, to se je za zamislil. Dje pa moram je ta vetja, ka se dobimo v Sovni z Božičko, Miklovžo in detkom razi, ja? Se moram izmeriti, ka bo kjer kupo kjermo, pa koliko se bo kjer zakreditiral, pa še brez obleg bomo. Ka močiš božga? Tak da, lep pozdrav, pa malj še zaplešmo. Sreč!